у Запоріжжі розквітли яблуні, а в Чернігові – каштани. Така в Україні осінь. Науковці б'ють на сполох, адже така аномалія може нашкодити врожаю наступного року. І закликають зменшити викиди вуглецю у повітря. До чого може призвести така тепла погода – дивіться у сюжеті. Ігри на вулиці, теплий масаж для слонячого хобота і лінивий погляд антилопи. Тварини у київському зоопарку святкують друге бабине літо, яке прийшло в Україну. І не дивно, адже в кінці жовтня на вулиці плюс 15. А зараз вони дуже радіють, тому що тепло, і вони можуть бути цілий день, вони гуляють на вулиці. А ще десь є трава, вони її під'їдають. Востаннє повітря у жовтні так прогрівалося майже століття тому, у 1927 році. Жителі столиці та гості у захваті, адже вуха поки не мерзнуть. Затишно, гарно, чудова погода. 38 років тому назад у мене син родився, так уже в таке время вже сніг лежав і було гололід був. Але радіють таким стрибкам температури не всі. Важко знати, яка буде погода, як одягатися. То от я зараз, от мені трохи холодно, то жарко, це проблеми. Але через таку приємну погодну аномалію екологи б'ють на сполох. Вони переконані, протягом наступних десятиліть глобальна температура на Землі буде лише продовжувати зростати. І в основному саме за рахунок викидів парникових газів. Парниковий ефект на Землі посилюється і розігрівається планета. Ну, наприклад, в Україні за останні там 20 років середня річна температура підвищилася від 0,5 до 1,5 градуса Цельсія. А ось рослини в шоці. У Запоріжжі раптово розцвіли яблуні. Еколог каже, такі природні явища нашкодять врожаю наступного року. Ці сама квітка на наступної весни ніяк не зацвіте. Зацвіте лише та, яка не зацвіла сьогодні. Тому це збитки, не вражає. А в Чернігові вже вдруге розцвіли каштани. Біологи занепокоєні, адже це може бути ознакою ураження каштановою міллю. Ті бруньки, які закладаються восени, вони набагато слабкіше підмерзають. І фактично ми вже будемо бати або напівмертве дерево, або ослаблене, або дерево, яке з часом просто загине. А ось синоптики більш прагматичні і не вбачають критичних змін у кліматі України. Україна належить до помірно-континентального клімату. І він був помірно-континентальний, є і сподіваюся, ще дуже-дуже довго буде. Очевидно, з якимись там коливаннями, знову ж таки, коротких синоптичних періодів, коротких погодних періодів. Але щоб змінився клімат глобально, ну про це не варто говорити поки що. Насолоджуватися теплом українці зможуть щонайменше до кінця тижня, а далі погода почне знову ставати осінньою. Новини «Правда» тут.